как вас зовут? Извините, я пока не могу сказать это. Человек-невидимка. Как вы уже все догадались. Ну хорошо, давайте мы посмотрим тогда ваш номер, а потом поговорим. Первый день весны на краешке земли нечаянно мы встретились с тобой. Падал белый снег, и розы не цвели, но к нам пришла весенняя любовь. Она была отчаянно красива. Саша, скажіть, будь ласка, що це було? Що це було? Що це було? Пісня Валерія Меладзе «Красиво». Так. Це єдине, що я зрозумів. А взагалі, от весь виступ, це що було таке? Спів, людина-невидимка. Я нічого не поняла, що відбувало. Саш, ну, було б здорово, во всяком случае, мені кажется, що ви нам показали своє лицо. Ми ведь не сидимо здесь, не прячемося. Подожди, Слава, не бажаю цього. Написано, чоловік-невидимка. Що значить, було б хорошо? Кому було б хорошо? Смисл тоді виходити на сцену. Я теж за лицо. Да, давайте, наверное... А я проти лица, потому що чоловік-невидимка. Извините, имидж предполагает не показывать. Что имидж не позволяет? А, да, имидж я не хочу, чтобы как бы узнавали там на улице. Допустим, да, может быть, когда-нибудь. Тому тобі не треба це шоу абсолютно. Тому що ті, хто хоче перемогти в цьому шоу, хочуть, щоб їх впізнавали на вулицях. А ти не хочеш, тобі не потрібно це шоу. Я думаю, що прийшло время проголосувати. Голосуємо, я кажу ні. Влад? Я теж говорю ні. Я говорю нет, у вас три нет. Спасибо большое, что пришли. Успехов на маленьких сценах. До свидания.